оновленому уряду Арсенія Яценюка бути. 288 нардепів на вівторковому засіданні парламенту сказали так кабміну Яценюка. Та найбільше шуму було довкола так званого нового міністерства інформації. Що це за міністерство та чим воно займатиметься, з'ясовувала Наталка Струк. Прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати. «288. Рішення прийнято. Давайте привітаємо уряд України». У пакеті, яким попри застереження окремих нардепів таки голосували за новий уряд, опинилося і новостворене Міністерство інформаційної політики. Саме воно і стало каменем спотикання. Колишні журналісти та громадські активісти відмовилися голосувати за весь Кабмін без попереднього обговорення ідеї створення Мінінформації. Питання, чи це має бути аж раптом ціле міністерство, де не зрозуміло, яке в нього положення, який в нього функціонал, зрештою не зрозуміло, який в нього бюджет. Проти міністерства, тому що воно не потрібне. І воно закладає таку бомбу повільної дії взагалі під весь інформаційний простір. Сьогодні воно займається війною, завтра воно буде займатися цензурою. Де гарантія, що цього не буде? Сьогодні очолює юристець, завтра Олена Бондаренко. Де гарантія, що після зміни влади воно не потрапить в погані руки? Очолити Мінінформполітики запропонували Юрію Стецю, нардепу від президентського блоку, у свій час продюсеру та члену наглядової ради «П'ятого каналу» та куму Петра Порошенка. Однак до голосування у залі Верховної Ради Стець запевняв, що відомство створять лише за певних умов. Коли це буде зрозуміло суспільству, медіа-менеджерам, медіа-юристам, ну, тобто всім, хто може бути і зрозуміло, має бути в команді людей, які мають захищати інформаційні інтереси і інформаційну стратегію країни і займатися інформаційною безпекою. У середу на першому засіданні нового Кабміну присутній новоспечений міністр інформаційної політики. Фактично, міністр без міністерства. Доцільність формування самого відомства таки обговорюють в колі журналістів та нардепів, але вже пізніше. А мені дивно, що ми обговорюємо існування Міністерства інформаційної політики в 2014 році. От мені, як журналісті, навіть соромно там перед країною, що ми це все тут обговорюємо, трансляція іде і так далі. Ну реально, ну ми можемо говорити про 100 пунктів, про 150 пунктів, про дуже корисних пунктів. Але просто існування цього міністерства. Ми вчора говорили з Карлом Волохом в ефірі. Він казав, що в Ізраїлі, який 50 років воює, немає ні Міністерства інформаційної політики, ні Міністерства правди, ні пропаганди, ні ще чогось. І ми подивилися, де існують Міністерство інформаційної політики. За Саддама Хусейна існувало так Міністерство інформаційної політики. В Сирії існує Міністерство інформаційної політики. В Намібії, в країнах Африки. Медійникам Юрій Стець зрештою презентував проект положення про Міністерство інформаційної політики, щоправда, п'ятирічної давності. У відповідь Стецю запропонували зупинити процес створення Мінінформації, інакше обіцяють акції протесту. Медіаексперт Отар Довженко каже, безперечно, координувати інформаційні потоки, особливо в умовах війни в Україні, потрібно. Але має сумніви, чи впорається із цим завданням державне відомство. Якщо людині дати в руку рушницю, щоб вона охороняла будинок, та треба бути впевненим, що вона не буде стріляти по мирних мешканцях. Поки що у мене впевненості в тому, що це міністерство не буде застосоване для впливу на ЗМІ в інтересах влади, а не в інтересах там національної безпеки, немає. В журналістських колах нове міністерство вже охрестили таким собі міністерством правди. Безперечно, міністерства правди для журналістів не треба. Професор Лизанчук вже понад 30 років виховує журналістів. Серед його студентів чимало відомих медійників. Каже, ключові цінності професії незмінні з часом. Якщо це Міністерство інформації буде займатися утвердженням, розвитком українського національного інформаційного простору, то це є добре.
У 1996-му в Україні було Міністерство інформації. Його очолював львів'янин, телевізійник Зиновій Кулик. Одна закрита газета та лобіювання інтересів одного з відомих українських телеканалів. Такі відомі результати роботи Мінінформації. За 2 роки існування з ініціативи журналістів Мінінформації таки ліквідували. І якщо навіть створення Мінінформації розглядати як необхідність в теперішніх умовах, то питання залишається до форми. Бо в Україні правду взялися міряти старими методами. Кумівство при призначенні міністра, голосування пакетом, і поза увагою залишилася громадськість. І так непросто знову буде встановити баланс. Наталка Струк, Кирило Дудка, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.